Ma, boldurarsın. Hey, herkes yapasın valla, topta. Akaylar, terekler, gel bundan geçeyim. Ay ağam, onu kaçırdın galiba. Nerede o? Herkes cevgan, bokulu bok. Шынды мында еді. Тоқта, бала! Лукий козак. Я характерний. Не бійся. Головне, не боятися. Вони нас не бачать. Я їм очі відвів. Ану, тиш! Не бійся, дивись, ми ще не таке можемо. Тепер дивися, як вони за тобою швидко побіжать. О, сніг пішов. Михайло на білому коні приїхав. Ти сирота, бачу. Ну, то за сина мені будеш. Бігом, бігом, забирайте ядра. Ладуйте гармати. Тримай. Ану, всі бігом на мури. Зараз будемо битися. Вояки, чуєте? А за Бунчука в нас буде війник тітки Олени. Вах. Пишіть їх! Попали! Любить твій Іванко з дітьми гратися? Так, любить. А коли це вже ваше буде? А ваше? Ходім, щось покажу. Пишіть її! Попали! Дивись, дай нашу. Нашу. На живіт. Вже є. Стукає. Тільки тут ще нічого не видно. Це треба в хаті. То коли? Десь на Воскресіння. Покид! Ох, чуло моє серце, що й обручку зранку загубила. Давай, Свириде, збирай хлопців. Я тобі ще оцю покладу. Чекай. Дивись. Ти її знайшов. Знайшов. Коню сій надаю, а вона близь. Добре, що хоч кінь не з'їв. Носи на здоров'я і не губи більше. Весільна обручка одна. Ви там спите чи що? Ай-я!
кого хочеш? Хлопця чи дівку? Дівчинку. Дурна, краще б хлопця. Ну, спершу нянька, потім лялька. Добрий день. Дай Боже здоров'я. Дівчата, ви знаєте, що у селі подушки крадуть? Я вчора з церкви приходжу, а подушки нема. Шкода, напридана наскубла. То може цигани? Та які в біса цигани? Та це ж наші, я навіть знаю, хто це. Та сказати боюсь, бо завтра можуть і хату спалити. Наша ліпіяда краде. Напридане наскубла, напридане наскубла. Заміж хоче, аж сорочки вискакує. Знаєш, на кого вона око поклала? Скажеш. На Гарсена. Дарма, що душинку дурний. Але ж гаренющий. Я й сама колись на нього заглядалась. Де вони в тому поході? 3 місяці вже нема. Може, й забули про нас. Карибунчук з вятрем деє, цимбалі став коту й валі, товариство в буші палі. Гей, подоліє, гей, по широкій в буші палі. Янко, попач, яка ладна дівка. Може, ви там козака Івана Шулика бачили? Ого. Ну, то, Ганно, якщо що, то ми поможемо. Ну, поможемо. Поможемо. Що, хлопці, вже, може, без мене гроші порозбирали? Здоров будь. Здоров. Де пропадав? З Олькою сані рихтували до зими. Здравствуйте. Здравствуйте. Доброго здоров'я. Ну що, панство, товариство, заходьте по черзі. Отримайте за службу по 8 талярів золотих. По яких 8? По яких 8? Я казав, по 10. По 10 казали. По 10 казав? Казали. Я казав. Так казали, тому, що полковник казав. Може, може його величність? Ясновельможний пан Круль. Береже його Господь. А може, якась жінка сказала?
слухаєтесь бабських порад. Заходьте. От кроста хитра. Не напасеться. От поїду. Завтра ж в умен до полковника. Спитаю. Так, спитаю. Так, спитаю. По 8 чи по 10. Ну, якщо він збрехав, я йому ті 2 талери в пельку запхаю. А я в сраку. Правильно. По 8. А ми потримаємо. Нехай панове браття Ганна перша гроші отримає. Правильно. Да. Проходь, Ганна. Іди, Ганна. Заходь, Ганна. Ходи, Ганна. Слухаю тебе, Ганно. Я оце хотіла за Івана гроші отримати. За Івана? А ну двері закрив. Сідай, сідай, не стій. Сідай. А чи ти знаєш, Ганнусю, що я з городу приїхав? Сам тут, один. І холоден, і голоден. А чи не пустила б ти мене до себе переночувати? А? Ти не бійся, я раненько поїду. Ніхто й бачити не буде. Як заїдете, так і поїдете. А, так он воно як. Так от, Ганнусю, чоловік твій, козак Іван Шулик, всі гроші перед походом наперед отримав. І власноруч про це розписався. Ось бачиш, і хрест стоїть. Тож строптивість і неуваження до начальствуючих людей – то є великий гріх, який в житті робить ще й различне неудобство. Отак і життя твоє, молоде, пройде. Іди собі з миром. Наступний! Неси сюди батога. Помагати будеш. Іду. Отак веди. Рівніше. Рівніше. Рівно веди. Стійте. Куди пішли? Назад. Назад. От вреднющі корови, правда, мам? Поламала все нам. Ганночко, ти що, додому йдеш? Ходьом разом. Спасибі, Гарсенику. Ми тут заночуємо. А, не боїшся? Не боюся. Ідіть. А чого їй боятися? Хай тут ночує. Ти бачиш, Гарсенику. Мамо, а лиси сюди прийдуть? Хай тільки полізуть. Так і трісну батогом. Thank you.
Як же ж це? Ганно, ти там? Ти що, всю ніч горала? Так, мені вона не дарма не подобалася. Тут без чортяки не обійшлося таке поле зорати. А може Іван повернувся? А вона його від людей ховає. Та ти що? А що? Його на моїх очах вбили. Упокой, Господи, його душу. І на твоїх очах закопали? Ні. Пішли. Все зламане, затуплене, інструмент партацький, господаря немає. Як же ти, Ганно, за ніч поле зарала? Я ж тобі казала вже, сама не знаю. Майстер. Майстер. А ще вчора в мене клепав. Що ж ти з Оренкою поспішила я? Оце ж своє, скінчив би і до тебе добрався. Діду, ви що? Я вже не маленька. Я вас не боюся. Що ж ти таке кажеш, Господи? Так от що я тобі скажу, Ганно. Ти не бігай. Спіниш ще на стола зібрати. Сядь, батькового слова послухай. 6 років пройшло по Івану. За всіма порядками порай. Побратця, досить вдовувати. Я за всіма не в спіну. Он 6 років сидить і тільки чека, поки батько принесе. На. Пам'ятаєш? Сусіднього села нашого, недалеке. Пам'ятаєш, як мама за молодшого била, а старший як упадав. Обоє сохли за тобою. Дивись, які козаки. Вибирай. Батько старався, а ти носом вернеш. Ганю! Не серч батька! Перебирає, перебирає.
ким вона там перебирає? За перебірки дають витрішки. Ноги моєї більше в тебе не буде. Дохай зайнувалася. І ворота скоро за вітром підуть. Ей, пішли! Птиць гриць, а нам за що? Здравствуйте. Здравствуйте. Тітко Ліпіядо, баби казали, що ви допомогти можете. У чому? Та козака одного привернути. Гарсена. Знаю, знаю. Люблю я його дуже. Хотіла б за чоловіка мати. А не будеш дурню людям розбовтувати про мене? Раніше балакала. Добре. Допоможу тобі. Треба тільки зілля викопати. Чого собі? Це хто за ніч так швидко зробив? Дивина та й годі. Нові ворота. Сама не знаю. Бреши, не знаєш. Ну, признайся, хто він? Відчепись, Олено. Їй Бога не знаю. Самі зробилися. А ще подруга. Ну, й ховайтеся собі. Не віриш, то сама приходь вночі, побачиш. Олено! Вам що, пороблено? Прокидаюся. Ні дружини, ні шаблі. Веретику, я думала на хвилину. Побачу і додому. Ну, а тут дай. Ганна, і ти? Побачила. Я тебе зараз закрию в коморі, будеш там дивитися. Ну, мені таке наснилося. Комору, голубонько. Зараз поворкуємо. Бігом.
Ганно. Саме з шабашу прилетіла. І отак щоночі воно ходить. Кажеш, щоночі. Добре, допоможу я тобі. Те, що воно хазяйнує, наче й добре. Але щоб якої біди не було від нього, чи хвороби. Ось тобі крашенка. Великодня. Трьома попами посвячена, трьома бабами кручена. Оце? Оце. Візьмеш її в ліву руку. І після перших півнів прочитаєш «Отче наш». Тільки з руки не випускай, дивись уважно. Не бійся, із крашенкою тебе ніхто не побачить. Видивися добре і до мене. Я цю біду відведу. А тепер іди, Ганно. Мені ще крила голубам ліпити. Дякую вам, тітко Ліпіядо. Принесеш мені 10 яєць, а курку забери. Я ще багато голубів маю наробити. У селі голубів стало мало, коти половили. А ви й не бачите. Нема кому за селом догледіти, крім Ліпіяди. От. Я піду хатні двері відчиню, а ти затулку знімеш. Добре? Знімай вже! Ні, не крав. Так, тільки крадене пече. Що вкрав? Показуй руки. Ні. Показуй руки. Ні. І другу показуй. Другу показуй руку. Показуй руки обидві. Показуй обидві руки. Ні, не покажу. То це гроші вдови Ганни? Ти у вдови вкрав? Тебе совість є? Так ти ж і є совість. Викинь. Нехайно викинь. Пропочеш руку обом. Не можу. То що під пропочеш? Не можу. Викинь. Тохну не викину. Вона заганяла на свій річ. А мені подобається. А ну давай ще раз. Чи не бачила ти того персня, що я перед походом тобі подарував?
бачила. А де? На ній. Ти захворів? Так. Ксеню, це ти? Ні, тітку Люп'яду, це я. А, ну що, бачила, хто до тебе ходить? Ні, більше нікого нема. А чого прийшла? Та я в дошка щось дуже розхворілася. Може, зілля яке є? Ой, усім зілля треба. Ті приворот, ті відворот, тому зуби, тому переляг яйцем викачати. Ось, дивись, зілля для дівки, щоб козака приворожити. Може, і тобі треба? Та ну. А як мене не стане? Хто за селом глядіти буде? Думаєте, що всі розумні стали? Нема кому силу передати. Нема. Тут я вже не допоможу. Як ти допоможеш? Ця хвороба від душі проклятої перекинулась. Тобі б я ще допомогла, а тут не знаю як. А зілля, може, якесь? Нема такого знахарства. Хіба що ліки дістати з пекла? Я піду в те пекло. Ні, чисту душу туди не пустять. Та й не встигнеш, у малої тільки одна ніч. Молися, лише на чудо надія. Thank you.
Давай я поможу. Щось у мене не дуже виходить. Забула баба, як дівкою була. А кому це ми їх так вимальовуємо? Ой, ну вже точно, що на твоєму Свиридові. Дивись, бо за Свирида коси так і повириваю. Не подивлюся, що ти подруга. А де це ти дитині такого коника взяла? Сама зробила. Сама? То ти тепер на всі руки майстер. І ниву ориш, і цяцьки робиш, і чужих чоловіків зводиш. Як тобі у торотяка не всохнеш, а таке милиш? А ти, Ганночко, не боїшся до Ліпіяди ходити? Я й не ходжу. Дивись, баби кажуть, що Ліпіяда – чоловік. А ще їсть котяче м'ясо, а ще краде подушки по селу, а ще обертає жінок на хлопців. Брешуть! Будь ласка, прощайтеся ще. Але мужа за чуприну перекинула в перину. Ой, ти, мужа, лежи тут, а Гарсен. Я біду знайду прут. Поки прута знайшла, пересердилася, а на свого миленького злила сердилася. Я теж тому поході був. Ну що? Ти дивися, хіба бачиш, що ти вітряком? Це Туган, сам ти вітряк. То вітряком? І мене теж там був вітряком. Арсене, попадеш? Вачу за всіх. О, та він попаде. Давай, попаде. Юля, та попаде. Стріляй, прорва. Стріляй. Стріляти хочеться, давайте. Та давай, стріляй. А головне, прицілиться муху. Поможу. Оце постріл! Оце коза! Будем пити. Пить будем! Вимай, Карпе, гроші. А грошей нема. Низько кланяюсь. Панство товариство. Ой, ви, господи, пішов. Що ж це твориться? Ну, панове, ну що ж це таке? Які збитки? Всю корчму мені постріляли. Це ті, іроде. Де плачу, там і гуляю. На, Гарсен тобі московську деньгу дав. Ха, стріляйте, панове, стріляйте. Це діло. Дивлюсь на тебе, і душа в мене болить. Женився б ти. У мене така гарна сусідка пропадає. Та й ти пропадаєш. Гонорова твоя сусідка дуже. Вона на мене йоком не поведе. А баби кажуть, що чорчака до неї вночі ходить. Дрова з зубами рве. І що з ним робити, як його прибити, ніхто не знає. Це що з ним вже робити, побити, убити, затопити? Не треба з чертяко нічого робити. Це не чорт, це дібук. Як каже наш ребе, з дібуком треба домовитись. І нам буде і трошки гешефт. Вийде, чому не може вийти? В мене ж вийшло, а? Панове казаки, а може ще раз стрельнути? Oh!
Ельбо, а в тебе вікна немає. Хлопці, швидше ховайтеся. Та пригнися ти, зараді Бук доганий йти буде. А, то ми з ним домовлятися будемо? Будемо, будемо. Дрючка краще тримай. Дивись, Дюбок іде. Хлопці, бийте його! Та тобі! Копаю! Радном накривай! Бийте його, хлопці! Подеши до гарного! Будеш! Більше не буду! Та ми домовились? Домовилися! Але я в кошму нам обдасиш? Я все відтам! Отак домовлятися треба. А мені ще бочечку пива. Пішли, хлопці. Ну все. Тепер корчма наша. Ото лейба зрадіє. Ні, пора з бабами зав'язувати. Хочеш? Так, хочу. Давай сміліше. Отак. Кулачками міси. Чекай, чекай. Тісто тікає. Мама, в мене виходить? Виходить. От ти тісто місиш, а воно в руках оживає. Мама, а я персні знайшла. То ваш перстень. З пальчика? З пальчика. Дивіться, пташку зліпила. Мамо, мамо, я коня зліпила. Гарний кінь вийшов. Іди молочка попий. Молочко тепленьке, добре. Пий, доню. Пий, доню, молочко. Що це за молоко? Це вже мені не потрібне. Нехай він мене побачить. Мам, не буду його пити, воно погано. Що я тобі казала? Побачила одразу щось не так і бігом до мене. А ти? Криєшся, ховаєшся, крашенку розбила мою. Це вже такий чортяка до тебе. Внадився, що просто так не виведеш.
Тепер тобі хоч з дому тікай. Не хочу з своєї хати тікати. Нехай краще воно тікає. А от і не треба йому тікати. Ми його впіймаємо. Тітонько, та що ви таке кажете? А ти кажу, що дам я тобі трохи священного зерна. Насиплеш зерном хрест у воротях, так його і спіймаєш. Треба напекти котів, щоб був світовий гармоніус. Понятно. А тепер я до дверей, а ти до затулки. Бо коти перепечуться і стануть чорні, а я люблю рябих. Бо голубів багато в селі розвелося, а котів нема. Зупини його, впіймай його, під владу мою дай його. Зупини його, впіймай його, під владу мою дай його. Зупини його. Чого ти ходиш? Чого тобі треба? Зараз і Христа, Анно, відпусти мене. Чого я маю тебе пускати? Як розкажу все, то пустиш? Якщо не збрешеш, пущу. Пустиш? Назад. Не бійся мене, Анно, не бійся. Я не потвора і не чудовисько. Я простий козак, а приходжу, бо полюбив тебе. Мене Василем звать. А тепер інше ім'я. Чорний козак. Ой, полем, полем Килигінським, та шляхом битим ординським, ой, там гуляв козак Голота, що не боїться ні вогня, ні меча, ані третього болота. А з маличку козак Голота із братчиками-козаками на Січі Запорізькій пробував, Січ матінкою називав, а отамана Кошового батьком величав. І з братчиками своїми ріс підростав, лицарської науки діставав, козацьку кашу їдав і всі козацькі звичаї знав. Ой, то не сокіл квилить проквиляє, своїм соколятам бездольним і безродним крила до польоту приставляє, то батько названий, козак старий славний, своїх синків козацької науки навчає. Як із халепи всякої і біди тяжкої вивертатися, як ординців з писами гострими тицяти, як панів гусарів з коней ногами збивати і шаблею гострою булатною рубати, і гарапником сиром'ятним ляскати, ножем захалявним орудувати, і з пищалі семип'ядної гримати. Щоб було кому землю рідну боронити, на чистії води, на ясній зорі ворогів не пустити. А кінь твій де? Коня нема. Для дошки в пеклі на ліки зміняв. То це ти був? Та й ти мені полюбився. Залишайся, чоловіком будеш. Не можу. Проклятий я. Давно це було. Багато ми людоловів посікли. Вигнали їх у степ. Вигнали, та не всіх. Зупинились заночувати коло вашого села.
Треба, синочки, охорону виставити. Тягніть жеребок, кому вартувати. То що, батьку, стережемо від того Мурзи, що розбійників за цього світу зібрав? О, найдовша. Знов мені на варту. Ну, діло звичне. Дивись, не засни. О, щоб я на варті та заснув, давай списа. Відпочивай спокійно, хлопці. Жоден людолов повз мене не проскочить. Спати йдіть. Василь не підведе. Угу. Чухлай, кисик моно. Юхласан, Тургансон оза юскере асалар. Семене, Іване, Петре, о Боже мій, що ж я наробив? Батьку! Проспав нас, братію проспав. Спав, щоб сонце на тебе ніколи не світило, і щоб ти світу білого не бачив. Проклинаю тебе. Чи з могили можу вийти, а на сонці згорю вмить. Не бути нам разом. То йди. Прощай, Ганно. Прощай. Що, вже більше не приходить? А тобі що? Да так, нічого. Дурна ти, Ганна. Угу. А ти розумна. Та все ж не така, як ти. Такого козака впустила. Козака? Якого ж козака? Точно, Шерепа. Нічого, що в селі робиться, не знаєш. Ксенія за Гарсена віддається. А ти собі далі вдовствуй. Нехай мене да поцілує, нехай мене да поцілує, нехай мене поцілує запорозький козак, нехай мене поцілує запорозький козак, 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 запороз
тримай. Чого став? Поможе жінці? Так я ж. Давай, поможу. Держи мішка. Ти чув щось про чорного козака? Якого? Чорного. Казки, розкажуть, я не слухаю. А він з рогами і дрова зубами рве. По бабах ходить, що... Брешуть. А я чула, він маленьких дівчаток їсть. То люди брешуть. Не брешуть, і все, до чого доторкнеться, то все чорне. Він добрий, тільки так, на ньому добрий, страшне добрий. Закляття. Сама ти брешеш, ти як не брехнеш, то не дихнеш. Диви. Борошно, чорне. Тю, дурниці, я забув гречку змести. Зараз біла піде. Дайте Настасії теплого вина. За упокій. Приперлася. За упокій. О, Господі, по... О, Господі, похвалиться душа твоя, моя. Іван, за упокій. Спаси, Господи. За упокій раба Божого Іоанна. Є. За здрав'я. Євдокія. О, Господі, похвалиться душа моя. Ще кого? Та Євден. Але не знаю, до якого листка його і писати. Блудиш ти, Ганно. Метаєшся. На сповіді не все кажеш. Ой. Василь. Ваша
наша не постидяться. Сильніші возгаї Господю слишає. І оце скорбі Його спасе. Ополчиться Ангелу спаси, Господи. Вино тільки для Настасії. Чекай. Явдушка, не балуй. Мам, я хочу коника. Нащо тобі той коник? Він хоче покупатися. Не хоче він купатися. Хоче. Ти мене ні на кого не поміняєш. Тримай, тільки не замочи. Ні на кого я тебе не поміняю і нікому не віддам. Та це ми на цілий світ снігу заготовимо. Скажеш таке. У кожному селі мусить бути така жінка, яка про сніг дбає. Тут сніг на Михайла. Візьму горщик, трусну ним, а люди скажуть: «О, це перший сніг! Це Михайло на білому коні приїхав. А в цій дійсці сніг на Різдво. Бери свою подушку, сідай біля мене. Та обережно, снігу літом не натруси». Я оце у вас питати хотіла. Можеш навіть не питати, сама знаю про що. Скільки козаків на неї заглядаються, а їй приведи у світ заклятого. Тут однієї любові мало, і сили моєї мало. Бо закляття страшне на ньому, просто так зняти не вийде. Але ж можна? Можна. А ти дуже хочеш? Дуже. Десь знайдеш, десь загубиш. Тут тільки помінятись можна, за душу викуп дати. Що я маю робити? Віддати найдорожче. Найдорожче? Земля. Не земля. Корова? За таке геть корови не жалко. Завтра ж поїду до Гумані, де продам корову. Чи то її треба не продати, а так, згубити без діла? Чи не загубити, а зарізати і м'ясо старцям роздати? Спасибі вам за науку. Яйця в сінях. На лавці. Не треба. Поміняєш його на Явдошку. Явдошка? Ти що, знов спати не йдеш? Іду. Я зараз тільки трохи пройдуся і назад до тебе. Ти ж учора ходила. А ти що, одна боїшся? Ну, мам. Ну, гаразд. Я зараз тільки до корови в хлів і до тебе, добре? Угу. Прийдеш і полагодиш.
Добрий день, Ханим. Корма, корма. Алтим. Кто-то! Кто-то! Стойте! Стойте! Остановитесь! Баба! Біжи. Біжи до лісу. Скоріше. Ні, батько, я з тобою залишаюся. Давай, заряджай, як я тебе вчив. Спочатку порох, тепер кулю закладай. Батько, встигну. Вже близько. Не поспішай, син. Молодець. Так, батько? Ось. Біжи, син, біжи. Я тебе дожену, син. Дожену. Дожену! Прощалася. Тату. Сейчас сделаем. Ага. Иди сюда, красавица. Юж. Господи, порятуй. Эй, ты! Стерво! Наруши ее! Лиши ее! Джехенде топорим! Дома шайтан. Я живу, я не даюся. Ей ти, вилозу поцький! Тиши, хану, тиши. Встань, встань. Ти що, ти куди? Стой, стой! Стой, сучка, стой! Махчу қайтарыр. Айваның баласы. Есірні сені езімден өлдірдім. Найде, чәп, мен оқымды қыдыр. Тез, тез ол. Отмекін бер.
Ей, Владимир, що ти там шукаєш? Знову портки загубив? Та пішли ви, хлопи, подонки! Я тут приказ виконую! От морда московська! Недавно до нас пристало, а вже гнида кінчена. У будь-якого Мурзи не служить підстилкою. Головне, у своїх вкраде, а потім каже, «Меня там не було!» Не зітлю отмік. Да, якщо отмік пшерелер. Іди сюди! Смотрите! Акаляк! Смотрите! Бах! Бах чапа! Бах бала чапа! Бала чапа! Бах, бала чапа! Анда! Анда! Ловите! Держите! Тохта! Я ваш! Бала! Тохта! Бала! Тут! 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 Явлуха бах! Сувда бохулган! Кыс, сувда бохулган! Яхше эт! Казахлар да йох! Ага, добре, що козаків немає. І м'ясо добре, і полон. Багато золота візьмем. Ти дитину не бачив? Ти мене не бачив, ти нікого не бачив. Так ось, де ти. Чому хазяйку покинув? Для чого тебе зробили? Показуй, де я в дошку загубив. Виходь до неї. Поспішай. Ну, швиденько. Добре. Ходім. Хохол.
Сейчас узнаешь силу московского богатыря. Закляття. Тепер разом будемо. От. І помінялися. Я в дошку втопилася. Скоріше сюди! Олену до Олімпіади треба! Слухай сюди, Явдошко. Ми з землею нашою з одного тіста. І люди, і звірі всякі, і птахи. Землю свою любити треба і захищати її. Жінки рід наш бережуть, а козаки – то мамаї, захисники землі нашої. Як треба козакам коней, то коней наліпимо і козаків на коні посадимо. Я тобі зараз свою силу передам, а ти колись своїй наступниці її передаси. За світом дивитися треба, і за родом. Тітко Олімпіадо, а чого ти мовчиш, а я тебе чую? Бо я з тобою подумки розмовляю. Ти тепер теж так можеш, ти багато чого можеш. Олімпіадо, Олену вбили, оживи її. Не вмію я мертвих оживляти. А я вмію. Я вам зараз покажу, тітко Олімпіадо. Це просто, як тісто ліпити. Отак. Ліпиш і пісеньку йому співаєш. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі упала. Жива. Слава Богу, жива. На мого батька схожий. А хто це? Це козак Мамай. Воїн наш найдавніший. На сторожі землі нашої стоїть. Оце буває, порубають його на шматки, посічуть на капусту. А він знову живий. Це, знаєш, такий козирлюга, що він один проти тисячі вийде. Вийде і усіх ворогів пень положе. А давно він тут? Ну, давно. Ще хати цієї не було. А малювання вже висіло. Гей, була в мене коняка, так коняка розбишака, була шабля, ще рожниця, ще й дівчина чарівниця, була шабля, ще рожниця, ще й дівчина чарівниця. Ту коняку турки вбили, ляки шаблю пощербили, і рушниця поламала, і дівчина відсурала, і рушниця поламала, і дівчина відсурала. За буджацькими степами їдуть наші з бунчуками, а я з плугами і з косою понад нивою сухою, а я з плугами і з косою понад нивою сухою. Гей-гей-гей, мій чорний воле, степ широкий, стерня коле, вітер віє, повіває, казаночок закипає, вітер віє, повіває, казаночок закипає, повіває вітерочок, закипає казаночок, поки все засне під млою, йдіть вечеряти зо мною, поки все засне під млою, йдіть вечеряти зо мною.